У Тернополі чистять став. Для цього використовують водорості хлорела, розповідає директор об'єднання парків міста Микола Ткач. За його словами, це біологічний стимулятор, який має лікувальну дію при захворюваннях риб. Дана акція відбувається в рамках програми охорони навколишнього середовища Тернопільської міської територіальної громади 20-23 роки. На даний час ми розсипаємо, точніше розсіюємо водорості хлорели та синодесмусом. Даний вид водоростей був вже також розселений в 2021 році, який дав відповідні результати, і ми могли побачити, як ми, так і інші мешканці і відвідувачі парку могли побачити, що озеро в ці роки не цвіло. Цього року в Тернополі закупили 300 кілограмів водоростей, розповів Микола Ткач. За його словами, хлорелу розсіюватимуть на прибережних територіях ставу, де найбільше застоюється вода. Директор підприємства, яке займається вирощуванням водоростей, Василь Дуда, розповів, яким чином водорості очищують воду. Вона поглинає всі нітрити, нітрати, у нас багаче водоймище кисень. І вся мікрофлора, що розвивається в водоймищі. В одному кубічному сантиметрі пасти є до 6 мільйонів живих клітин. Тому так важливо, щоб його розвести, щоб була однородна маса. Чим ми краще розведемо, тим швидше водоці будуть працювати і розмножитись по всьому плесу. Василь Дуда каже, це один із найбільш дієвих способів біологічного очищення води. На Тернопільському ставі вперше використали хлорелу торік.